Башкірський національний рух готується битися за незалежність своєї республіки, але поки чекає відповідного моменту, намагається чинити спротив путінському режиму доступними їм способами. Маленькими, але важливими та небезпечними для себе кроками башкіри йдуть до цієї мети. Національно-визвольні рухи всередині своїх республік – це саме те, чого боїться пропутінська російська влада найбільше, тому своїми діями намагається їх подавити. Такі осередки руху, за вже відомою пропагандистською інструкцією, називають екстремістськими та терористичними. Починають вести судові процеси проти активістів башкірського визвольного руху. І розпочата мобілізація була одним зі способів придушити такі повстання проти режиму. Башкортостан був першою республікою, що виконала мобілізаційний план і перевиконала його, за попередніми розрахунками, в 3-4 рази. Московських взагалі не бачив одні марійці, татари, там, такого таких причал, ну і своїх земляків. Когда я был еще там в Бармашовке, маме звонил, мама сказала, что в Башкирии все время приходят двухсотые люди. В Башкирии прямо. Але придушити націоналістично-визвольний рух цим не вдалося. Навпаки, рух став вести ще активнішу діяльність і поповнюватися новими учасниками. В день, коли в Росії почали мобілізацію, в мережі з'явився анонімний комітет башкірського супротиву, який закликав до протестів, підпалів військкоматів та офісів партії, запрошував чоловіків йти у підпілля та готуватися до боротьби. Також на каналі організації опублікували дві інструкції – посібник для башкірського бійця опору та посібник для башкірського міського партизана. Із цього моменту хвиля ненависті до путінського режиму охоплює все більше і більше об'єктів. Башкіри не хочуть жити під Москвою, адже для них це договір про зґвалтування за розкладом із суворим дотриманням обумовленої інструкції. Осінь 2023 року була там особливо багатою на різноманітні події диверсійного характеру. Наприкінці серпня в Ішимбаї горів склад хімречовин. В ОМНС підтвердили, що горить складське приміщення підприємства ПВХ композицій «Поріпласт», річний прибуток якого складає близько 2 мільярдів. Башкірські партизани влаштовували диверсії на залізниці, підпалювали релейні шафи на перегоні Черніковка-Шашка в Калінінському районі Уфи. Але особливою увагою представників руху опору цієї осені користувалися об'єкти енергетики. На Салаватській ТЕЦ пошкодили масляний перемикач. Основним користувачем ресурсів цієї ТЕЦ є компанія «Газпром Нафтохім Салават». У жовтні стало відомо про спробу пошкодити електричну підстанцію «Башкіренерго» в Черніковці. Партизани повідомляють, що їм вдалося кинути в шафу обдуву силових трансформаторів Орджонікідзевської підстанції коктейлі Молотова. А щоб потрапити на закриту територію станції, розрізали колючий дріт. Спрацювала система автоматичного гасіння пожежі, що, скоріш за все, змусило диверсантів швидко покидати територію, залишивши свої речі. На місці були знайдені кілька пар рукавиць, каністра з залишками бензину та інструменти. Ця підстанція забезпечувала роботу кількох військових комісаріатів та об'єктів критичної інфраструктури Уфи. Національне движення, звісно, у нас завжди серед башкір було сильне. В самій республіці воно йшло, можна сказати, так, в підполі. И, ну, естественно, мы держим связь с ними. Я как говорю, мы все ждем часа Х. Але російські пропагандистські медіа ці події до стрічки новин не пропускають. Тож мешканці Московського царства навіть не здогадуються, що відбувається в Башкортостані за 1500 кілометрів від них. Лише місцеві ЗМІ та ЗМІ, визнані в Росії іноземними агентами, іноді ризикують про це говорити. Тож справжню кількість диверсій в Башкортостані не знають навіть самі представники руху опору, адже в цілях безпеки вони працюють окремими групами та цілі обирають на власний розсуд.